Днями працівники групи реагування патрульної поліції спільно з дільничими офіцерами провели чергові заходи в рамках операції «МАК». Поліцейські оглянули дворогосподарства місцевих мешканців та нагадали громадянам про кримінальну відповідальність за вирощування наркомісних рослин у забороненій кількості. Йдеться про вирощування понад 100 рослин маку та більше 10 рослин конопель. На присадибній ділянці поблизу будинку одного з мешканців села Велика Купаня поліцейські виявили такі заборонені насадження. Працівники поліції вилучили 415 стебел наркомісної рослини та відправили на експертне дослідження. За цим фактом дізнавачі поліції Виноградова внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Посів або вирощування снотворного маку чи конопель. Чоловікові загрожує покарання у вигляді штрафу від 100 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців або ж обмеження волі на строк до 3 років.